Легкоатлети позмагалися у Сумському манежі на призи заслуженого майстра спорту України Юрія Білонога. Переможцями цих змагань стали Євгенія Мочарова у бігові на 400 метрів, Євген Максименко у штовханні ядра, Максим Ревера у бігові на 60 метрів, Ярослав Демченко на 200 та 400 метрів, а також інші спортсмени. Також сумчани та представники області завоювали 15 срібних та 12 бронзових нагород.